складу Тоболу вже після цього кутового, тому що Ференцварош очевидно робить ставку на швидкий забитий м'яч. Команда намагається це зробити. Ну, знаєте, говорити після трьох зіграних хвилин, що до цього все йшло, мабуть, не варто, але два моменти ми вже бачили. Це, так би мовити, третій і відмінний розіграш кутового. Ну і Адама Трауре забиває м'яч у ворота Тоболу вже на початку четвертої хвилини матчу. Дивимося повтор епізоду. Звичайний, здавалося б, розіграш кутового, але, схоже, це була домашня заготовка. Відмінна передача з правого флангу відбулася у цьому епізоді. До речі, це був, здається, Ельдар Чівіч. І ну, тут вже Адама Траоре відмінно зіграв головою. Це, до речі, один з новачків Ференцварошу. Він прийшов до команди.